Це 16 школа, де діти вчаться. Тут за углом одразу цей магазин, оцей дом. І тут збираються постійно якісь клієнти подозрілого типу, рядом з цим оранжевим домом. Машини стали часто приїжджати. Ось так от. Щось у них тут якась нічка. Я думаю, у них тут притон наркоманський якийсь. Зараз нікого немає, взагалі-то тут повно і машин. І всі стоять прямо в чергу після того, як розгнали притон на вокзалі. Вони після цього тут кучкуються топою. Звісно, дуже трудно сказати, чи там притон наркоманський, чи ні, не притон. Це самому треба туди зайти і побачити, як вони торгують наркотиками. Але дуже підозріло, тому я вирішив зняти цей ролик. Ось так. Це треба якось, щоб доказати, ну, не зрозуміло, тільки підозри. Якщо раніше там, може, одна машина приїхала, якісь пару чоловік наркоманського типу, то зараз по декілька машин зразу, після того, як піймали, розгнали той притон, що на ЖД вокзалі. Ось недавно був ролик, як вони там знімали, як вони їх ловили. Да. Так що важко сказати, але дуже підозріло, як для мене. Тому я і знімаю.